Вітаю в ефірі. Підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі короткий огляд першої частини випуску. Потерпіла у ДТП, що сталося у центрі Хмельницького, перебуває в реанімації обласної лікарні. Смарт-лавки у середмісті обласного центру відремонтують до 1 червня. Хмельницькі борці єдині з України поїдуть на турнір до польського Старгарда. Потерпіла у ДТП, що сталося на перехресті вулиць Подільської та Проскурівського підпілля, перебуває у реанімації Хмельницької обласної лікарні. За словами завідуючого відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Костянтина Карнауха, стан жінки важкий, тому робити прогнози медики не беруться. Діагноз – важка черепно-мозкова травма, коматозний стан. У даній формі надана вся необхідна допомога. Проведені додаткові методи обстеження. В даний час стан хворої важкий, хвора без свідомості, недоступна контакту. За певний час буде зрозуміло, який буде перебіг даного захворювання. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні ДТП. За словами керівника прес-служби управління Нацполіції в області Інни Глеги, кермувальник намагався спалити свою автівку в одному із сіл Хмельницького району. Чоловік, який вчинив цю дорожньо-транспортну пригоду 96-го року народження, він місце події залишив, намагався втекти від правоохоронців, але вони його переслідували і затримали аж у Хмельницькому районі поблизу села Шумівці. Чоловік, намагаючись приховати сліди вчиненого злочину, підпалив власний автомобіль. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловік перебував в автомобілі не сам, він був своїми товаришами, але саме він безпосередньо, як водій, який керував транспортним засобом, буде нести відповідальність. До речі, чоловік, як вдалося встановити правоохоронцям, перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка. Аварія сталася поблизу Старої Синяви. 23-річний водій автомобіля BMW не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, після чого автівка перекинулась. В результаті пасажирку викинуло з салону, повідомляє керівник прес-служби Нацполіції в області Інна Глега. Від отриманих травм пасажирка автівки загинула на місці. У водія ж діагностували перелом шийного хребця та струс мозку. Його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. Стан здоров'я задовільний. Тисячу гривень буде коштувати ремонт смарт-лавок у центрі Хмельницького. За ці гроші мають відновити проводку та встановити USB-роз'єми, щоб можна було заряджати гаджети. Це третя за 2 роки спроба відремонтувати розумні лавки. Смарт-лавки у центрі Хмельницького відремонтують за гроші міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень. Наразі, окрім сонячної батареї, яка забезпечує лавки енергією, для заряджання гаджетів інше технічне оснащення пошкоджене. З того часу, як їх поставили, буквально вони попрацювали місяць від сили, можливо, навіть менше. Тут навіть зараз немає куди його втикнути. Кругом торчать провода. Зараз ми плануємо зробити так, щоб доступу до проводів не було, щоб їх було тяжче ушкодити. Але, як показує практика, USB-роз'єми будуть забиватися жвачками, пробувати палити. Тому гарантії, що їх не пошкодять зразу після ремонту, немає. 5 лавок із сонячними панелями та USB-портами для заряджання гаджетів з'явилися у центрі Хмельницького 2016 року. Це спільний проєкт міської влади та підприємців. Власне, лавки були виготовлені за бюджетний кошт, на те пішло 35 тисяч гривень. Питання є тільки, що їх потрібно ще раз підлакувати, підфарбувати. Що десь поломано, прогнулося, ще якихось таких моментів серйозних немає. Ми спеціально робили захисні короба, які захищали від роти. Ми зверху ставили спеціально посилене протиударне скло, для того, щоб людина навіть могла сісти зверху на цей сонячний елемент, і нічого не станеться. Але такий вандалізм, таке варварське відношення, там повиривали все з коріння. З 2016 року ось ці смарт-лавки ламали тричі. Їх ремонтом займається Хмельницьке комунальне підприємство «Міськсвітло». Цього разу ремонт обійдеться у 1000 гривень. Відремонтувати смарт-лавки мають до 1 червня. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
Кам'янчанка перемогла на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс-2018». Про це повідомив директор обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Конкурс відбувся в Будапешті. Учасники змагались за кращий короткометражний фільм, комп'ютерне мистецтво, апаратні пристрої та робототехніка. Журі оцінювало якість та вміння презентувати свої роботи англійською. Серед 600 учасників із 43 країн – учениця Кам'янець-Подільської школи номер 15 Яна Халаманда. Вона виборола бронзову медаль у номінації «Короткометражний фільм». На конкурсі дівчина представила соціальну стрічку «Кохання врятує світ». Далі короткий огляд наступних тем. П'ятий ювілейний Children Kino Fest в обласному центрі відкриє стрічка від британської студії BBC. Гаївки у Хмельницькому дендропарку заспівали учасники гурту «Ладовиці». Хмельницькі борці єдині з України поїдуть на турнір до польського Старгарда. Завтра стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнеться тестування з математики. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру Ірина Ковальчук. За її словами, в аудиторію можна взяти невелику пляшку води і ручку чорного кольору. Технічні засоби щитування інформації, такі як телефон, флешка, смарт-годинники чи навушники, заборонені для користування. У нас задіяні 22-го, не всі пункти тестування, задіяні вищі навчальні заклади. Тому потрібно бути уважним, тому що різні ЗНО будуть проходити на різних пунктах тестування. Категорично забороняється пропуск до пункту тестування без наявності одного з двох документів – паспорта чи сертифіката. Категорично забороняється запізнення. Тому звертаюся до всіх з проханням вчасно з'явитись до своїх пунктів тестування. Запуск до пунктів всіх тестування розпочинається об 10:15 і припиняється об 10:50. 24 травня вступники складуть тести з української мови та літератури, а 29 травня – з іноземних мов. Оголошення результатів ЗНО з української мови та літератури, іноземних мов, математики та біології відбудеться не пізніше 15 червня. З інших предметів – до 21 червня на інформаційних сторінках учасників тестування. Триває реєстрація на п'ятий фестиваль фільмів для дітей і підлітків Children Kino Fest. Цьогоріч він відбудеться з 25 травня до 3 червня та охопить більше 20 міст України. У Хмельницькому покази стрічок пройдуть у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Як розповіла директорка закладу Ольга Брижань, відкриє ювілейний Children Kino Fest документальна стрічка «Земля. Один вражаючий день» від британської студії BBC. Є конкурсна програма і позаконкурсна програма. В конкурсній програмі представлено 7 фільмів. Позаконкурсна програма, яка вже стартує по завершенню конкурсної, 1 червня буде фільм «Острів скарбів». Це спеціальний показ до 30-річчя від дня прем'єри даної анімаційної стрічки. 2 червня будуть представлені дитячі короткометражки. Закриє фестиваль 3 червня власник гран-прі Children Kino Fest 2017. Вхід на перегляди вільний, але треба попередньо зареєструватись на сайті фестивалю. Реєстрація розпочалася вчора, 20 травня, вона відкрита і безпосередньо до старту, до кожного дня буде до початку там фільму, буде мультфільму, буде відкрита реєстрація при наявності, звісно, місць. Проте всі, хто не зареєструвався, може прийти на перегляд, але зал ми пустимо тільки при наявності місць. Гаївки заспівали учасники фольклорного гурту «Ладовиці» у Хмельницькому дендропарку. Керівник ансамблю Ірина Телюх каже, автентичні пісні записувались протягом 26 років. За її словами, репертуар поповнювався під час подорожей з селами Надністрянщини. У концерті «Просто небо» взяли участь 17 вокалістів гурту. Слухачами ж стали відвідувачі парку. А варяці полоскалася, хвайнеє святай на душі, це там файненьке так получається. Гаївки, які записані на теренах нашої області, на яких не одне покоління зростало. Переважно ми співаємо «Понизя», тобто ту частину Поділля, яка була перша історична. Ось, і якщо ще точніше, це Надністрянщина Хмельницької області. Журавльо, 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 речки, ножки, полундок.
Хмельницькі борці готуються до міжнародного турніру, що за 3 тижні запланований в польському Старгарді. Змагатимуться спортсмени командами «Стінка на стінку». Більше про турнір і підготовку хмельницької збірної розповість Ярослава Антошевська. Давайте 13 червня виїжджаємо побратим місто Старгород, це Польща. Боротьба у нас буде специфічна, стінка на стінку. Таке, як з одної сторони команди 8 чоловік і з другої. Рахунок по кількості виграних кожної команди переможе. Таке. Це відбудеться в них традиційно, в тому році їздили теж. Все ми спробуємо. Це більше для такі змагання, для впевненості наших спортсменів, бо в Польщі нашим набагато легше боротися, бо рівень польських спортсменів по порівнянню з нашими набагато слабіше. І для наших спортсменів, для того, щоб вони відчули впевненість собі, дуже корисно їздити на такі змагання, щоб вони відчули, що вони щось можуть. Хмельницька команда єдина представлятиме Україну на міжнародному турнірі з вільної боротьби в польському Старгарді. До її складу увійшли 12 спортсменів віком від 10 до 14 років. У складі збірної області виступить борець Тимофій Лисюк. Коли ти їдеш з командою, то краще їхати, тому що тебе підтримують. А так, коли, якщо ти їдеш один, навіть якщо з батьками, то тебе там тільки батьки підтримують, а тут тренера, друзі підтримують. Вільною боротьбою Тимофій займається 4 роки. Каже, працювати ще є над чим. Допрацьовувати потрібно все. Ідеально немає, тому що ідеально – це ти, коли ти спиш, тебе просинають, тобі кажуть, приходь ноги, ти зразу це робиш. Оце от ідеально. До міжнародного турніру з вільної боротьби в Польщі хмельницькі спортсмени готуються в звичному режимі, розповів їх тренер Леонід Пилипчук. Починають з розминки, після чого роблять специфічні борцівські вправи. Відкидування ніг, захист ніг, атака вперед після захисту. І свої прийоми, які вони вже вміють і роблять. Кидки, нирки, отаке йде підготовка така. Шліфування своєї техніки. Минулого року хмельницька збірна виграла міжнародний турнір в польському Старгарді. І цього року, каже Леонід Пилипчук, їдуть за перемогою. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. 15-ї поразки в чемпіонаті України з футболу у другій лізі зазнав хмельницький клуб «Поділля». У виїзному матчі в Чернівцях хмельничани програли тамтешній Буковині з рахунком 0-1. Після 27 змагальних турів на рахунку «Поділля» 19 балів. Команда посідає передостаннє 9-те місце в турнірній таблиці групи А чемпіонату. Лідирує в ній волочиський агробізнес, який в останньому матчі зіграв у нічию з житомирським Поліссям. Наступні зустрічі в другій лізі хмельницького «Поділля» і волочиського агробізнеса заплановані на суботу 26 травня. Це була остання інформація на сьогодні. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.